наряд триває, нагадую, сьогодні наш головний герой – Черрі Кімо. Ми рушаємо випробувати динамічні якості моделі. До речі, знайомство з автомобілем в Русі у всіх водіїв починається з однакової емоції. Здивування щодо неординарного виконання – важіля стоянкового гальма. Ще одна оригінальна задумка дизайнерів – ввімкнення проти туманок. Якщо головне світло активується цілком традиційно, лівим підкермовим важелем, то додаткові фари вмикаються спеціальною крутилочкою. Вона розташована поруч із ще одним регулятором, що стосується безпосереднього освітлення, тобто положення фар. Ви можете опускати їх в залежності від того, наскільки завантажений автомобіль, щоб не сліпити зустрічних водіїв. Такий же маленький 1,3-літровий бензиновий моторчик на 83 кінські сили. Він співпрацює із п'ятиступеневою класичною механікою. Якщо вірити сертифікаційним показникам, то в комбінованому циклі він споживатиме не більше 7,2 літрів пального на 100 кілометрів шляху. Ну, а трасою взагалі 6 літрів. Але враховуючи те, що паливний бачок у Кімо усього 43 літри, доведеться зупинятися на дозаправку кожні 250 кілометрів. Хоча, як на такого малюка, це зовсім непоганий показник. До речі, силовий агрегат, встановлений на Кімо, розроблявся спільно з австрійською компанією AVL, провідними інженерами з Європи, Америки та Азії. Перш ніж запустити у виробництво, команда спеціалістів піддала його суворим випробуванням за світовими стандартами. Мотор пройшов 3 мільйони кілометрів дорожніх тестів і пропрацював 10 тисяч мотогодин. Відмінними результатами тестів зацікавилися італійці і навіть почали встановлювати такі двигуни на свої моделі. Тобто тепер можна впевнено заявити, що в деяких моделях Черрі, Альфа Ромео і Фіат однакові мотори. Кузов хетчбек, як на мене, найкомфортніший для паркування заднім ходом. Адже не треба, як в седані, інтуїтивно відчувати задні габарити. Тут ви їх просто бачите. Хоча китайський виробник вирішив зробити паркування ще комфортнішим завдяки парктроніку. Ну а якщо потрібно припаркуватися близенько до бордюра, стане у пригоді електрорегулювання дзеркал. Один рух, і ви бачите траєкторію. Гальма в авто свою функцію відпрацьовують справно, однак частих і тривалих активних уповільнень не люблять. Підвіска та кермове управління теж можуть викликати певне напруження при надто різких маневрах. Але пересуваючись у межах дозволених швидкостей і уникаючи невиправданих навантажень, ви отримаєте в цілому слухняний і передбачуваний автомобіль. До речі, гальма доповнені ABS та EBD – системою електронного розподілу гальмівного зусилля. Таким чином, навіть в екстремальних ситуаціях машина намагатиметься утримати щеплення усіх 4 коліс з дорогою. Щодо підвіски, попереду в Кімо інстальовано добре знайому автолюбителям традиційну незалежну підвіску типу Макферсон зі стабілізатором поперечної стійкості. Задня із залежною поперечною балкою має у своїй конструкції кілька гумових селен-блоків – подушок, що гасять дрібні вібрації, збільшуючи комфорт. Призначили зустріч Ігорю, власнику Черрі Кімо, то, чесно кажучи, навіть не сподівалися побачити настільки яскравий тандем. Виразний стильний автомобіль, за кермом якого активний веселий драйвер, а разом вони просто випромінюють позитив. Початок автомобільної історії Ігоря схожий на мільйони інших. Водійське посвідчення – 18 років, татів москвич – 21-40, а потім перша власна копійка – ВАЗ-2101. Із нею хлопець вивчив практично всю будову автомобіля і настільки стомився від постійних ремонтів, що твердо вирішив – наступна машина обов'язково буде з автосалону. В итоге я її зробив, продав, мені хотіло якраз на оформлення документів для покупки нової машини.
Только на оформлении документов? Да. На саму машину не хватало? Нет, конечно же. Ну, и пришло, ну, как бы выбор стоял такой в определенной ценовой категории, и поэтому взял Cherry Kymo. Вирішальну роль у виборі зіграли три головних фактори: комплектація, симпатичний дизайн та ціна. Кожну машину потрібно робити під себе, тому що, ну, як би їздити однаковим зовсім, а тим більше зараз їх з'являється доволі багато. Зараз я за день бачу 3-4 штуки. Ну, як би хочеться якось виділятися, тому, ну, першим ділом вирішено було купити нормальні колеса, ну, як би чуть побільше. І потім в голову прийшла під цвіт колес зробити наклеїчки. Тема наліпок – урбаністичний стиль. Адже Ігор їздить переважно містом. До того ж, в автомобілі зроблено додаткову шумовіброізоляцію стелі та підлоги і удосконалено вихлопну систему. Після «Жигулі» хочеться слышати звук двигателя. Здесь звук двигателя не особо слышен, поэтому пришлось поставить трубу, чтобы хоть как-то можно было слушать двигатель. Ну, это так, образно. На самом деле, просто давно хотелось, осуществил. Ще однією чи маленькою доробкою в цьому Кімо є звук. Майже весь невеличкий багажник займає величезний сабвуфер. Крім того, власник переробив оздоблення дверних карт. Світлу тканину замінив на більш практичну – темну. Тюнінгом свого малюка Ігор займається із задоволенням. І рішуче спростовує стереотип про ненадійність автомобілів китайського виробництва. У нього є определенне кількість там маленьких дитячих болезней, які, в принципі, є у всіх производителів, але вони устраняються там путем несложного вмешательства. Автовласник звертається на СТО тільки з приводу планових техоглядів. А чи не найсерйознішою прикрістю за всі три роки експлуатації було пробити колесо? Уже потепліло, і наші дорожники почали робити асфальт. І, виходить, я словив м'яке зимнє колесо, от цей от шип, яким вони режуть асфальт. И, стоя в пробке, мне рассказали, что у меня сдуто колесо. Пришлось заезжать. Ну, как бы, а еще есть такой один негатив, что у нас в компании есть дресс-код. Ну, то есть рубашка, брюки, туфли. И мне вот в рубашке, в брюке, туфлях пришлось менять это колесо, потом так вот испачкаться, ехать на шиномонтаж, потом заезжать домой переодеваться, ну и ехать на работу. Несподівано весело Ігор відреагував на питання про поширену думку, що на мініатюрних машинках їздять переважно білявки. Виявляється, він зматикував, як це можна використовувати на свою користь. А на самом деле, как бы, я не борюсь з цим стереотипом, я наоборот його поддерживаю. Я повесил вот такую вот розову штучку на машину. Я могу запарковаться как угодно, на самом деле. Все выйдут, подумают, а, блондинка. Ну, блондинка так блондинка, никто ничего не скажет. Ну, то есть я сяду себе спокойно и уеду. То есть это как бы наоборот плюс. Саме з цієї причини в автомобілі ретельно затоновані шибки, щоб неможливо було розібрати, хто ж насправді сидить за кермом. Друзі реагують следующим образом. Коли ти зустрічаєшся з другом, ну, без автомобіля, він говорить, яка у тебе машина? Говориш, Cherry. А, ну, Cherry, хорошо. Потім ти приїжджаєш к нему, к нему зустрічаєшся, він говорить, а ти ж говорив, що у тебе Cherry. Я говорю, так вот, это не Cherry. Ну, вот такого. То есть люди, как бы, вот этот автомобиль, они не относят к марке Cherry почему-то. Отак, чергова 100% власна розробка китайського виробника ламає стереотипні уявлення про модельний рад бренду і формує нове сприйняття. Ну, а що стосується Ігоря, він жодного разу не пожалкував про свій вибір. Хлопець щиро любить свої авто і поки що не збирається його змінювати. Рівень оснащення, який за невеличку ціну пропонує китайський автовиробник, не в змозі перевершити жоден з безпосередніх конкурентів. Тож не дивно, що вже близько 3000 українських автолюбителів стали власниками Кімо, адже симпатичний, гарно укомплектований та ще й бюджетний – рідкісне поєднання для авторинку. Це був модельний ряд наступної суботи. Нова зустріч! Чекатимо!